Ну а зараз новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Вітаю, Настю. Київські динамівці планують вийти все ж таки в плей-офф Ліги Європи, Ліги Чемпіонів. Перепрошую, але для цього, щоб не потрапити до Ліги Європи, потрібно перемагати вдома Брюге. Київське Динамо розпочало свій єврокубковий сезон із мінімальної поразки. У третьому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів УЄФА в Бельгії кияни мінімально поступилися місцевому Брюге. Віце-чемпіони України в дебюті намагалися виглядати активно. По воротах Міньоле били Вербіч, Караваєв, Беседін. Останній виходив сам на сам, але примудрився влучити просто вратаря Брюге. Цей удар виявився єдиним для Динамо площину воріт за весь матч, а ось господарі неодноразово напружували Бойка. Але і він був безсилим, коли суддя призначив пенальті, і Ванакен з позначки відкрив рахунок. У другому таймі Брюге міг забити ще. Була нагода й в Динамо, однак Мітрович вибив м'яч з лінії воріт. Перемога Брюге 1-0, і за тиждень у Києві динамівцям потрібно вигравати з різницею 2 м'ячі. Не зміг виграти в Салоніках і Аякс, втім на рахунку півфіналіста минулої ліги 2 виїзні голи, 2-2, то шанси пройти далі в амстердамців непогані. Так само зберігає надію на раунд плей-офф і Ференцварос Сергія Реброва. У Загребі 1-1 зіграли. З тим же рахунком завершилася перша частина протистояння Цервене Звезди і Копенгагена, а ось Карабах їде додому з виїзною перемогою над АПЛом. Усі матчі відповіді відбудуться наступного вівторка. Тим часом англійський футбол залишається головним постачальником трансферних новин літнього міжсезоння. Повернення Вейня Руні, боротьба з расизмом Мойзе Кіна і вдалий демарш Лорана Косельні. Далі в огляді. Уейн Руні повертається в Англію. Колишній нападник Евертона та Манчестер Юнайтед стане тренером Дербі Каунті. Уейн буде помічником Філіпа Коку, який очолив Баранів після переходу Френка Лемпарда в Челсі. До того ж, Руні не просто допомагатиме тренувати, а й сам виходитиме на поле як гравець. Свої обов'язки в Дербі Руні почне виконувати в січні, одразу після того, як спливе його контракт з американським клубом DC United. Сподіваюся, що буде корисним дербі і як гравець, і як тренер. З нетерпінням чекаю нового року, коли зможу приєднатися до команди і тренерського штабу. Певен, я зможу зробити великий внесок у результати клубу. Тим часом новачок Евертона Мойзе Кен стане головним обличчям компанії клубу в боротьбі з расизмом на стадіонах. Темношкірий італійський нападник кілька днів тому перебрався з Ювентуса до Англії, де прояви расизму під час матчів стаються чи не найчастіше. Тому в Евертоні вирішили зіграти на випередження і виготовлять величезний банер із фотографією Кена та словами підтримки. На його розміщення вже зібрали понад 2000 фунтів добровільних внесків. А ось Ролан Косельні навпаки залишає Англію. Лідер захисту та капітан Арсенала влаштував міжсезоння справжній демарш. Відмовився їхати з канонірами на збори до США та вимагав статусу вільного агента. Розчароване керівництво лондонців змушене було піти на поступки. Косельні продовжить кар'єру у французькому Бордо. 33-річний захисник обійшовся жирондинцям у 5 мільйонів євро. Андрій Ковальський, факти ICTV. Дві золоті медалі чемпіонат Європи зі стрибків у воду в Києві здобула збірна України. Напередодні чемпіонкою континенту в стрибках з 10-метрової вишки стала наша Софія Лискун. Для 17-річної луганчанки це був третій старт на континентальних першостях і нарешті їй підкорилося золото. У фіналі Лискун не просто залишила позаду нідерландку Ван Дуйн та росіянку Тімошиніну, а й виграла солідною перевагою 25 балів. І це при тому, що повноцінно готуватись до домашнього турніру Софії заважала травма. Окрім титулу чемпіонки континенту, Лискун також здобула право виступати на Олімпіаді в Токіо наступного року. Тільки на розмінках, на старті на своєму я почала підійматися на сітку. Ну, я не роблю великий акцент просто на свої травми. Я просто роблю, що можу. Ще одну золоту медаль київського турніру взяли наші Вікторія Кесар та Станіслав Оліферчик у змішаних стрибках із 3-метрового трампліна. Тож після 2 днів чемпіонату Європи українці лідирують у командному заліку. Українські тенісисти Еліна Світоліна та Даяна Ястремська дізналися своїх суперниць у другому колі престижного турніру в Торонто. Сьогодні Світоліна зійдеться із чешкою Синяковою, а Ястремська – з білоруською Азаренко. Тим часом турнір у Торонто сенсаційно залишився без першої ракетки планети. Одразу ж припинила виступи в Канаді Ешлі Барті. Австралійка на силу виграла в Софії Кінін першу партію 7-6, але надалі американка розтрощила фаворитку 6-3, 6-4. Не без несподіванок і на чоловічому мастерсі в Монреалі вже після
першого матчу тут вилетів нещодавній переможець турніру в Вашингтоні Нік Кіріос. У неділю австралієць виграв свій перший за 5 років турніри. Схоже, наступного титулу йому доведеться так само почекати. Австралійця за два сети 6-3, 6-4 вибив Кайл Едмунд. Британець продемонстрував солідну статистику ейсів, виконавши за гру 15 подач на вильт. Що ж, не вилітайте з ефіру, о 12:45 подивіться наступні факти. Буде багато цікавого, обіцяємо, тож до зустрічі о 12:45. На все добре.